загиблих та двоє поранених. Окупанти поцілили у п'ятиповерхівку в Миколаєві. Про це розповів голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. На атаку відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він опублікував відео наслідків обстрілу та назвав його цинічною відповіддю держави-терориста на наші успіхи на фронті. Поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Вночі окупанти обстріляли Вінницьку область. Про це сповістив голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Він повідомив, що жертв немає. На місці влучання працюють рятувальні служби. Випустили понад 50 снарядів з градів та важкої артилерії. Російські загарбники вночі обстріляли Нікопольський район у Дніпропетровській області. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Він каже, під обстріл потрапили три громади – Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Люди під час обстрілів не постраждали, але пошкоджене житло. За 9 листопада під час наступу наших військових вдалося звільнити 12 населених пунктів на Херсонському напрямку. Про це розповіли у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Йдеться про Дучани, П'ятихатки, Борозеньке, Садок, Безводне, Іщенку, Кострумку, Краснолюбець, Калинівське, Бобровий кут, Безіменне і Благодатне. Російські загарбники продовжують грабувати населені пункти, з яких відступають. Ворог також намагається максимально пошкодити лінії електропередач, інші елементи транспортної та критичної інфраструктури Херсонської області. Триває примусове виселення місцевих жителів з окремих населених пунктів на тимчасово зайнятих противником територіях Херсонщини. У селищі Зеленівка противник заборонив жителям будь-які переміщення по населеному пункту та здійснює дообладнання системи оборонних рубежів. У Тягинці та Козацькому окупанти замінували дороги та елементи інфраструктури. Є факти підривів цивільного населення. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала по ворогу 10 ударів. Під ураження потрапили 7 районів зосередження особового складу озброєння та військової техніки, а також 3 позиції зенітних ракетних комплексів противника. За минулу добу сили оборони збили ворожий гелікоптер К-52. Воїни ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 10 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, 3 склади боєприпасів, 5 засобів протиповітряної оборони та 2 інші важливі військові об'єкти російських окупантів. Збройні сили України володіють ініціативою і перебувають в процесі забезпечення великої перемоги в Херсонській області. Так вважають в Інституті вивчення війни. Там кажуть, припинення вогню надасть Кремлю паузу, якої він відчайдушно потребує для відновлення російських сил. Аналітики впевнені, велика українська перемога, що триває в Херсонській області, не буде останньою. Українські військові офіційні особи та геолокаційні кадри соціальних мереж підтверджують, що за останні 24 години українські війська досягли успіхів на північний захід, захід і північний схід від міста Херсон і просунулися до 7 кілометрів в деяких районах, пишуть в ICV. Окупанти продовжують переміщувати підрозділи та техніку між двома берегами Дніпра, а також облаштовують рубежі оборони на лівому березі. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Також там розповідають, українські підрозділи знищили 3 танки, самохідну гаубицю МСТС та 11 одиниць іншої автобронетехніки. В Чорному морі продовжує маневрувати корабельне угруповання ворожого недофлоту в кількості 17 одиниць. На бойове чергування виведено 2 ракетоносії 16 калібрами. Певним чином ворог натякає, що готовий помститися за незручні складні рішення по Херсонщині, до яких він був доведений. А значить, цілком ймовірні повтори масованих ракетно-дронових обстрілів по всій території України. У центрі Житомира знесли пам'ятник російського поета Олександра Пушкіна. Місцеві ЗМІ повідомляють, що спершу комунальники демонтували з постаменту ініціали, а потім саме погруддя, яке завантажили у кузов крана маніпулятора. Найімовірніше, пам'ятник віддадуть до музею.